Міліція затримала двох осіб, які здійснили підпал кінотеатру «Жовтень». Про це повідомив глава МВС Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. За словами міністра, паліями є студент Київського вузу та його приятель. Він також зазначив, у скоєнні злочину хлопці зізналися. Викривальні докази на них містяться у відеофіксації з камер спостереження. Також, за словами Арсена Авакова, під час пошуку в гуртожитку, де проживали затримані, виявило 3 гранати РГД. Зараз вирішується питання про арешт обох затриманих. Глава МВС додав, що слідство триває. Наразі встановлюються замовники.